Які ваші подальші плани після туру та нового альбому? Над чим ви зараз працюєте? І дозвольте вас поздоровити з днем народження групи, яка у вас 12 жовтня. Дякую велике. Якщо ви будете слідкувати уважно за нашим графіком, який на сайті або в Фейсбуку, ви зрозумієте, що наші плани наперед заготовані для нас, нами ж самими, ну, як мінімум до червня наступного року. Концерти, концерти, концерти. Це ж тільки українські концерти були. Зараз буде Західна Європа різна. Буде Грузія, будуть Емірати, буде Прибалтика. Тобто Балтійські країни будуть, Скандинавія, Америка, Австралія, знову Європа. Не виключено, точніше не виключено, а точно вже зрозуміло, що в травні будуть ще декілька українських концертів. Ми завершимо тур саме українськими концертами.